Понеділок, 27 вересня, в одному з одеських конференц-залів відбулася презентація програми лідера партії «Україна – наш дім» – Чорноморська ініціатива Бориса Колеснікова. Під час свого виступу політик розповів, що ця ініціатива виходить за рамки Одеси та Одеської області. Вона включає в себе цілий регіон. Лідер партії «Україна – наш дім» переконаний, що варто робити ставку на медичний та бізнес-туризм, адже це дозволяє залучати інвестиції до регіону цілий рік. Эта программа является стратегической, но она требует очень больших усилий. Если говорить о тенденциях последнего времени, конечно, туризм – вопрос номер один. И вот мы говорили о коротком сезоне. В мире что набирает обороты? Медицинский туризм, оздоровительный, который круглогодичный и все погоды. И бизнес-туризм, то есть строительство мощных выставочных комплексов в одном из красивейших городов Украины. Это занятость на все 12 месяцев. Голова об'єднання також зазначив, що цей напрям потребує вкладень для реклами, в першу чергу міжнародної. На думку Колеснікова, це дозволить причорноморському регіону успішно конкурувати з курортами Угорщини та Болгарії. В рамках цього проекту передбачається єдина інфраструктурна мережа та єдина концепція розвитку агросектору. Учасники Чорноморської ініціативи переконують, що одна справа – виростити та продати зерно, інша – продати товар з високим ступенем переробки. Запровадження такої системи дозволить подвоїти місцевий бюджет до 2025 року, а до 2030-го взагалі потроїти. Благодаря такой сильной команде, благодаря вам, мы сможем навести у нас порядок в наших городах и в нашей стране. Здоровая экономика это залог успеха будущего государства. Благодаря нашей команде мы добьемся этого успеха и реализуем все задуманное. Украина – наш дом, мы знаем, как навести в нем порядок, и победа будет за нами. В ході обговорення розвитку перспективи Чорноморського регіону Борисом Колесніковим була висловлена ініціатива про створення спонсорського комітету з підготовки заявки на проведення літніх Олімпійських ігор в Одесі у 2036 році. Як показує досвід, всі олімпіади до змагань в Лос-Анджелесі були збитковими. Все змінилося тоді, коли всі повноваження передали приватному бізнесу. Тільки тоді олімпіади почали приносити дохід і розвиток для тих регіонів, які їх проводили. Яскравим прикладом в даному випадку є Барселона. Барселона до 92-го року, до Олімпіади в Барселоні. І Барселона сьогодні – це абсолютно два різних міста. Я не маю в виду історичну частину, Гауді і все остальне. Це як було, так і є. На самом деле, именно проведением подготовкой и проведением Олимпиады Барселона превратилась по-настоящему в Европейский центр культуры и туризма. По большому счету, сегодня на Черноморском побережье Турции соседней нет ни одного курорта. Почему? Потому что сезон на два месяца короче, и, соответственно, вкладывать деньги инвесторы не спешат, пока есть Средиземноморье. Під час презентації політсили Борис Колесніков зауважив, що ця ініціатива не буде обмежуватися одним регіоном. Проект «Чорноморська ініціатива» у майбутньому об'єднуватиме Одеську, Миколаївську та Херсонську області у єдиний економічний макрорегіон. У підсумку можна сказати, що політична сила «Україна – наш дім» пропонує досить амбітні плани, від реалізації яких залежить, вийде країна з кризи чи ні. Крім цього, Борис Колесніков зауважив, що немає нічого неможливого, варто лише професійно підходити до справи, що й робить об'єднання.